Жіночко, не плачте, ваш син герой. Ось бачите, і той хлопчина, і он той. Героєм був мені завжди, з тих пір, коли почав іти. З тих пір, коли сказав він: «Мама, я так раділа, так ридала, від щастя сльози проливала. Я так його тримала, так оберігала». Та все ж пішов за іншу битись, мамо. Мені ж залишив вічну рану. А я дзвонила, кажу: «Сину, іди додому, бо там гинуть». А він: «Неправда, мамо, тут все мирно». Мені від того було дивно. І я його чекала, я так його чекала. Він вернеться, я вірила, я знала. І він вернувся не тоді, а нині. Виходжу я, дивлюсь, моє дитя у домовині. «Як справи, синку? Ну кажи, як справи? Чого мовчиш? Не хочеш подивитися на маму? Відкрий же очі. Ти хочеш так лежати? Я тебе укрию, синку. Ти ж такий холодний. Живіт запав. Напевно, ще й голодний. Ходи, я вже на стіл накрила. Ходи, тебе чекає вся родина». А люди кажуть, що здуріла, що мертву так трясу дитину. Та що ті люди, що вони там знають? Мій син герой, герої не вмирають.